Засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради розпочали із дохідних питань. Насамперед заслухали пропозиції щодо бюджету міста на 2018 рік. Прогнозний обсяг доходів міського бюджету на 2018 рік розраховано у сумі 1,141 мільйона гривень. Після звіту спеціаліста відділу економіки та затвердження програми розвитку міста на наступні роки, члени виконкому ухвалили скорочення штатної одиниці працівника позашкільної освіти. Просимо внести зміни в додаток 6, скоротивши одну штатну одиницю завідувача відділу організаційного масового. На порядку денному засідання виконкому було чимало програм, що стосувалися служби у справах дітей, соціального захисту, медицини, майнові питання. Заслухали звіти керівників відділів виконкому. Опісля про результати роботи розповіли директори комунальних підприємств. Першим відзвітував директор КП «Громадський транспорт» Мукачева. З приводу роботи нових маршруток у присутніх було чимало питань. Насамперед поцікавилися з приводу нестабільного графіку. Я думаю, що на кінець року ми вже вийдемо на чіткий графік. Цікавилися присутні й тим, коли маршрутним сполученням буде охоплено все місто та чому перевезеннями у місті займаються два комунальні підприємства – громадський транспорт Мукачева та Мукачів-Пастранс. З приводу обґрунтованості ціни за проїзд не відповіли присутнім нічого, ухилялися від пояснень і щодо прибутків підприємства. Можете сказати, який чистий прибуток? Тобто, чи ви зараз вийшли на чистий прибуток, чи ви зараз понесете збитки, поки все починає працювати, і які це суми? Важко будувати певний свій фінансовий звіт за період 3 місяці, і то неповних, скажімо так, ведення діяльності. Чіткі фінансові звіти зробили лише начальник комунального підприємства «Мукачівське кар'єроуправління» та «Чисте місто». Інші ж про це самі не згадували, каже присутній на виконкомі фінансовий аналітик Іван Білащенець. На кінець своєї доповіді треба було сказати фінансовий результат, як спрацювала та чи інша структура. На жаль, цього не було, а це основа основ. То, що скільки поклали плитки, скільки, як організували свою роботу, це їх внутрішні питання. Зовнішні питання – це то, люди би хотіли знати, як вони фінансово працюють. Цікавило присутніх, як у фінансовому плані спрацювала муніципальна міліція. Стосовно евакуатора. Скільки було за звітний період евакуйовано автомобілів і скільки отримано доходу від евакуації автомобілів? Це загальна сума. 85 автомобілів, з яких надійшло біля 60 тисяч гривень. Ні, більше там 70 тисяч вже отримано і десь біля 50 тисяч нараховано. Загалом свої звіти підготували керівники 11 комунальних підприємств. Інших же планують заслухати на черговому засіданні, що відбудеться вже за кілька тижнів.